Вітаю всіх! На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами Едуард Вихідного дня з прогнозом на суботу і неділю 2 і 3 травня. Дуже тепло і трохи волого. У Дніпрі панує південний вітер з поривами до 12 метрів за секунду. А ми з вами вже знаємо, там де нот, там і дощі. Дощі тут прям голосно сказано, але до невеликих опадів таки готуйтеся. Температура повітря вранці та ввечері суботи – плюс 16, в день – до 23 із плюсом. У неділю на пару градусів прохолодніше – 13 вранці, 20 в день і плюс 15 увечері. Вода з неба не зовсім те, що організму треба. Торгова марка H2O пропонує безкоштовну доставку чистої природної води. І нагадує, H2O – це точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі дощитиме по-дорослому. А вже ж це південь, і вітер принесе додому те, що завжди обіцяє. Вранці та ввечері суботи температура плюс 15-16 градусів, в день 21. У неділю теж саме на 2 градуси прохолодніше. На заході нашої області в Марганці та Нікополі злива у суботу після обіду. Температура повітря плюс 16-20 градусів, південний вітер з поривами до 12 метрів за секунду. В неділю час від часу накрапатиме, вітер зміниться на південно-східний, але ви його майже не відчуєте. Температура повітря від 15 до 19 з плюсом. У Кам'янському, Павлограді та Новомосковську опади несуттєві, можливий короткочасний дощик і в суботу, і в неділю. Субота гарячіша від 15 до 23 градусів, в неділю більше затінку, повітря прогріється максимум до 20. Обіцяв я вам розповісти про еолову арфу, і оцей святковий момент настав. Згадуємо вивчене. Еол – це бос усіх вітрів, а значить арфа ця – його. Це не музичний інструмент у звичному для нас розумінні, бо людина, музикант, йому не потрібна. Вузький дерев'яний ящичок має отвір, а всередині натягнуті струни – від 4 до 48. Довжина їх однакова, а товщина різна. Їх треба настроїти в унісон, встановити арфу на зустріч вітру і чекати, коли він прилетить. Слабкий вітер – легке і ніжне звучання, а дуже поривчастий – різке і гучне. Отже, як еол вирішить, так і буде. Вітрознавства без музики не буває. Бажаю вам гарних вихідних, побачимось на 9-му.